3, 4. Не ходи, маленька, ніжка, де не слід, топ-топ. Не ходи, маленька, ніжка, де не слід, топ-топ. Бо пильнує доктор твій режим, і сон ти маєш віру. Не ходи, маленька, ніжка, де не слід. Так про ручку. Не роби, маленька ручка, що не слід. Не роби, маленька ручка, що не слід. Бо пильнує доктор твій режим, і сон ти маєш віру. Не роби, маленька ручка, що не слід. Тепер про що? Про очко. 3, 4. Не бачай, маленьке очко, що не слід. Не бачай, маленьке очко, що не слід. Де? Бо пильнує доктор твій режим, і сон ти маєш віру. Не бачай, маленьке очко, що не слід. Тепер про вушко. Ти не слухай, мале вушко, що не слід. Га. Ти не слухай, мале вушко, що не слід. Бо пильнує доктор твій режим, і сон ти маєш віру. Ти не слухай, мале вушко, що не слід. Тепер про язичок. Не кажи, малий язичку, що не слід. Не кажи, малий язичку, що не слід. Бо пильнує доктор твій режим, і сон ти маєш віру. Не кажи, малий язичку, що не слід. А тепер що ми говоримо? Щоб вони були мудрі. 3, 4. Будьте мудрі, ножка, ручка, очка, вушка, язичок. Будьте мудрі, ножка, ручка, очка, вушка, язичок. Бо пильнує доктор твій режим, і сон ти маєш віру. Будьте мудрі, ножка, ручка, очка, вушка,